положили з Венегородці на тротуар, і дітей водили, показували, що ось лежить бандит. І ці люди, проживши весь свій вік, так і думали, що це дійсно бандит. А коли вже прийшла незалежна Україна, звичайно, вони поміняли свої погляди, не всі. Але то вже таке, ті люди вже були і відійдуть, і їх вже багатьох немає. А ось рядом тут є село Вікнене, і там є козацький курінь. І в цей курінь записалося такі ж хлопчики, 10, 12, 14 років. Отож, спільно тебе з вами знову в ефірі. Ми знову в ефірі, можете нас дивитися, можете нас слухати, можете нам писати. І від самого ранку з вами я, Олександр Ротман. Наразі йде на Майдані фільм про славного сина України, ватажка Семена Гризла. Ось, у нас тут йдуть про схід-захід, про мови, обговорення. Знову ж таки, а з останніх подій... А з останніх подій те, що пропонується всім небайдужим підтримати Катерину Короченко, яку сьогодні викликало в СБУ в Запорізькій області для надання пояснень щодо публікацій в соцмережі Facebook. Підтримати можна зафоловитись, зафрендитись з нею. Ось. І таким чином хоч якось її підтримати. Бо це наразі перший випадок, коли за публікації Facebook викликають в СБУ. По собі лишив із Семен Гризло. На жаль, вона була тихою. Люди боялися згадувати ці імена, тому що Москва, яка звикла проголошувати анафеми всім борцям за волю України, починаючи від Мазепи, оцього періоду повстанського настільки боялася, що просто забороняла згадувати, забороняла проклинати, аби тільки не згадати, не заглушити ту ідею. У сірій масі народній не розбудити те, за що вони боролися. Ми гордимося тим, що в Катернополі народився і проживав Семен Григорович Гризло. Довгий час, радянські часи, про Семена Григоровича замовчувалося. Сьогодні ми побуваємо біля будинку, де народився і проживав Семен Григорович. В Катернополі буде названа одна із вулиць. Сьогодні існує районне козацьке товариство «Калнеболоцький курінь», яке гордиться своїм великим земляком і патріотом Семеном Гризлом, який ніколи не запитував, скільки ворогів, а де вони, і що захищати своє село, свою волость, своїх земляків. Він не козацького, обов'язково повернеться. Галина, трансляції не було, у нас тут був невеличкий, продовжується, який розпочався ще вчора, технічний апгрейд, але зараз ми все відновили. Сподіваюсь, ти нас бачиш і чуєш, і все в тебе окей. І дадуть підстави пишатися нашим народом. Вони вже в'їжджають в наші села і міста. Ось вже лунає їхня пісня. Недаремно прирікав Тарас Шевченко. Навкруги святого Чигина сторожа стане з того світу. Я думаю, що не тільки навколо Чигирина, але й навколо Катеринополь, Звенигородки та інших козацьких міст. Офіційна заява МЗС, що серед загиблих у результаті терактів у Волгограді українців немає. Що ж, це добре. Принаймні, я це вірю.
Як вам сподобалося? Ви мене бачите? Я вас трохи бачу. Спробую пройти. О, ну що ж, друзі, ми побачили, почули, і я сподіваюсь, відчули ще одного українського велета, який помер, загинув за волю України, за нас з вами, шановні. Дякую, що вас трошки більше вже, ніж було. В нас тривають, я сподіваюся, вирішальні конструкції, і скоро сцена буде готова. Ви розумієте, що зараз виступи неможливі, бо тут тісно, кінь ногу зломить зараз і небезпечно. Тому ми будемо продовжувати вам. Ми зараз покажемо вам ще один фільм. Тут дуже дякую тим людям, які підходять до мене, чи телефонують, чи по Фейсбуку. Мені дякують за мій фільм про Мирослава Симчича. І я так бачу, що, мабуть, треба його. Хто бачив 4 дні тому фільм про Мирослава Симчича? Підніміть руку, будь ласка. Так, ну, а хто, ну, більшість, я зрозумів, не бачили. Ну і це добре, значить, тоді ми ще раз побачимо, тим більше, що приїхали до нас чорні запорожці з Перемишля, польського Перемишля, українці, які побували в гостях у Мирослава Симчича якраз на день його народження. Коли ми тут дивилися 25 грудня, день його справжнього дня народження, то вони були в нього, він, можливо, навіть приїде до нас, можливо, навіть приїде тут. Він тут був 14 жовтня на день українського козацтва, на день української повстанської армії. Він виступав біля пам'ятника Шевченка. Хто тоді був і чув його? Дякую вам, що ви і там були, і тут були. От справжні герої сучасності. Звичайно, що людині, якій 91 рік, не так легко подорожувати. Погоджуюсь, Юрій, цілком з твоїм визначенням про твоєю фразою про табачника. Однак наразі в нас є прекрасні підручники, книжки по історії України, які написав і Іван Крипікевич, і Михайло Грушевський, і їх ніхто не забороняв. І якщо в нашій школі підручники подають цю інформацію в дещо спотвореному вигляді, то спокійно можна по підручниках Крип'якевича, Субтельного Ореста чи Михайла Грушевського читати, дізнаватися і вчити справжню історію України. Прошу маестро дати це привітання. 26 грудня 2013 року легендарному сутеному УПА Мирославу Симчичу виповнилося 91 рік. Вітальним словом до захисників Майдану і України хоче звернутися сутенний пан Мирослав Симчич. Дорогі друзі і подруга, дозвольте мені сьогодні у цей день бувшого учасника національно-визвольних змагань привітати вас і поздоровити, побажати вам міцного здоров'я, наснаги і всіх сил у боротьбі до повної перемоги. До повної перемоги, тому що, як бачите, з нашої обстановки перемога за нами, але де ще треба багато титанічної праці. Отже, ця праця вимагає витривалості міцної віри, міцної віри у свою правду, і при всяких невдачах ніколи не падати духу, а йти до тих пор, поки не отримаємо перемогу, поки не дочекаємося такої України, за яку боролися наші предки, починаючи впадку Київської Русі по сьогоднішній день. Слава Україні! Слава герою!
справжньому герою України Мирославу Симчичу. Ну що, а хто не бачив фільм про Симчича? 4 дні. Ну що ж, тоді є всі підстави ще раз цей фільм побачити. Я тільки хочу сказати, друзі, що ми його зробили без телеканалів, без якихось, без жодного спонсора. Він обійшовся мені за смішні гроші. Якщо є бажаючі, до речі, хлопцям заплатити, то я не відмовлюся, тому що хлопці зробили. Іван Ільченко! Іван Ільченко – це внук славного письменника Олександра Ільченка, козацького письменника. І він є головою комісії міжнародного конкурсу українських письменників, в якому я мав, в першому з них я мав честь перемогти, і моя книга була визнана як там найкраща, яка буде національну свідомість і патріотизм. І потім через 2 роки він прийшов сам до мене, це його ініціатива, я ніколи, можливо, до цього не догадався, що давайте зробимо фільм, сказав мені Іван Ільченко. І я сказав, давайте. І фільм зроблений дуже просто. Я читаю текст зі своєї книги про Мирослава Симчича. Це дві статті. Це дві статті, тобто з продовженням, які були «Спасибі українській правді», розміщені 5 років тому на «Українській правді». А Іван, ну, з друзями, під його керівництвом, змонтував відповідні кадри, відеокадри, фотографії, дуже багато фотографій, дуже багато відеокадрів. Спасибі йому, це дуже важка була робота. Спасибі, звичайно, оператору телеканалу УТР, це міжнародний канал УТР, В'ячеславу Манілову, який це зняв. І от вийшов фільм в таких 3 частинах по 20 хвилин. Я радий, що вам сподобався. Я думаю, що він сподобається і тим людям, які його ще не бачили, а зараз побачать. Отже, ще раз вітаючи Мирослава Симчича з його 91-річчя, сотаємо з вами, братове, дух і цього велета, тому що це покоління, останні з яких ще живі, воно продовжувало боротьбу Семена Гризла, Юрка Тютюнника, щоб там не була дискусія між ними, але це теж великий борець за Україну, генерал, який потім став генералом, братів Чучупаків і всіх борців за волю України, чию боротьбу, не забуваємо, ми з вами маємо честь і щастя продовжувати. Отже, фільм називається «УПА. Армія переможець», Мирослав Симчич, сотенний кривоніс та інші. Прошу, маестро. Ну чому ж, Соломіо, я дозволю собі не погодитися з твердженням, що підручники Крипікевича, Грушевського, Субтельного застарілі. Можливо, вони не висвітлюють, бо не можуть фізично висвітлювати події, які відбулися наприкінці 20-го, початку 21-го століття в Україні, а те, що стосується історії нашої держави, починаючи з давніх часів і до 20-го, субтельно навіть більше, захопленої середини 20-го сторіччя, то, як на мене, оскільки я їх всі читав, я ще навіть в школі вчив історію України саме з цих підручників, і, як на мене, факти, які там викладені, їм можна довіряти, вони є, як на мене, достовірними. Це раз. А зараз ще хочу вам сказати, розгортається дискусія навколо смолоскипного маршу, який «Свобода» запланувала на 1 січня на честь 105-ї річниці з дня народження Степана Бандери. Марш пройде в Києві. Ось. І одні кажуть, що смолоскипна хода – це зразу асоціації з нацистськими маршами 30-х років. Інші кажуть, що люди
зі смолоскипами, в принципі, ходили вже пару тисяч років. Люди ходять зі смолоскипами. А що ви думаєте з цього приводу? Було б цікаво дізнатися вашу думку. Кілька разів засуджений на тривалі терміни в радянських концтаборах. І він був там загалом 32,5 роки. Реакція на це продумання російської і особливо малоросійської прогресивної такої громадськості була на перший погляд дещо дивною і звернулася до езотеричної формули. Вони можуть бити, або не можуть бити ніколи. Але якби це насправді було, то про це Бандерівця вже було б написано десятки книг і знято кільканадцять фільмів. Дійсно, в нормальному суспільстві навіть найпримітивніший обиватель захоплюється не жлобами, не курками, а героями. А еліта такого суспільства вважає справою своєї честі, своїм моральним обов'язком віддати шану героям і сприяти заплідненню суспільної свідомості їхнім зірцем. У нашому ж постсовковому російському суспільстві так багато еліти в руках і так мало честі. А така категорія моральний обов'язок взагалі зникла з мотиваційного спілкування сфери особи і інформаційного простору держави. Не формат же ж був в натурі. Хлопці і дівчата, живімо не лише за чи на себе, ми мусимо жити і боротися за них. Тобто, саме ми відповідальні за втілення гасла, з яким героїчно боролися і гинули сотні тисяч українських патріотів. Ми віддаємо своє життя за Україну, бо віримо, що на нашій крові зросте нова щаслива українська нація, казали вони, вмираючи. Але для того, щоб така нація нарешті зросла, Тарас, не буду сперечатися, так як ви історик, однак, можливо, це не було централізоване таке навчання, однак я в школі особисто вчив історію по підручнику Кріпікевича. Особисто я, а потім нам вчителька історії вже для всього класу разом ми вчили по підручнику Субтельного. Це перша половина 90-х років. Там така Сашка Поможинського ішла, не кажучи нікому. Супер пісня. І ми би так поганий відеокліп зробили, хлопці, на фоні легендарного, напівзруйнованого бою УПА з німцями монастиря в Новому Загорові, Лукачинського району Волинської області. Але чому і в цьому кліпі, і в багатьох інших, режисери так відчайдушно давлять на жалість. А образ купівців, такі бідненькі нещасники, всупереч історичним реаліям. Це були горді і сильні хлопці. Нагадаю, принагідно, що в тому знаменитому бою читав особливого призначення почутного Андрія Марцевіка, псевдо Береза, 8-11 вересня 43-го року у стінах Новозагорівського монастиря тримала оборону і перемогла понад тисячу нацистів, які прибули на 40 машинах, 10 танкетках, малих танках. І вперли навіть і гармати, і троє такі. Про цей бій мені розповів очевидець Данило Шумов, ще один великий українець, який 43 роки. Так, Восток, марш відбудеться 1 січня, розпочнеться о 18 годині на Майдані Незалежності і пройде центральними вулицями столиці. А після чого свободівці проведуть мітинг на Майдані. Нам так не вистачає хоча б одного фільму, де ці люди, одержані великою ідеєю визволення і об'єднання України, були показані у всій істинній давечій красі. А УПА не тільки як героїчна і мученицька, але й найбоєздатніша партизанська армія у світовій історії. Принаймні, в період 44-45 років. Це розуміли Че Гевара, Де Голь. З його словами, якби у французькій армії був такий дух, як УПА, то німецький чобіт не топтав би французьку землю. Багато інших фахівців славили УПА, але досі, на жаль, не розуміють наші режисери, наші деякі митці на півставки, як я їх
скажеш, хто він такий? Мирослав Сергійович. Його біографія подібна до тисяч інших з того покоління, яке сховалось на переказах. Повністю погоджую з тобою, Тарас, справді на той час інших підручників не було. З польськими та іншими окупантами. До речі, я переконаний, що тема... Але ж і зараз ніхто не забороняє використовувати їх. Якщо ми вчили цю історію по підручниках Крипікевича, Субтельного, Грушевського, бо інших не було, а тепер вони інші є, але краще б їх тоді не було. Знову ж ніхто не забороняє знову взяти в руки ці книжки Крипікевича і Субтельного і по них читати. Селян середньої заможності, обидва його діди були друзі опришку. Цікаво, що рідне село Симчича – одне з сіл старої української шляхти, засноване ще мазовськими воїнами князя короля Данила Галицького. З таких сіл погнало багато видатних українців, зокрема і Іван Малкович, і Дмитро Павлович.